пісня є наш духовний скарб, який єднає нас, стирає кордони, розповідає світові про велич нашого співучого народу. Розпочинаємо фестиваль української народної пісні «Червона грута», який вже традиційно ми проводимо у рамках шкільного проєкту «З Україною в серці». В рамках міського проєкту «Єдність поколінь» учасниками нашого фестивалю є колективи клубів Академії пенсіонерів благодійного фонду Костянтина Єфімінка. Давайте дружніми оплесками привітаємо наших гостей. Тож просимо вас, дорогі друзі, разом з нами співати і веселитись. А я запрошую до вітального слова учасницю Академії пенсіонерів, матір-героїню Таскіру Максюту, яка зараз вернеться до вас. Оплески, будь ласка. Покажіть, що ви виховані тут повну полотишу. Доброго! Доброго, сонячного, веселого дня, шановні наші маленькі і великі друзі. Ми прийшли до вас з великою вдячністю, з привітанням від імені благодійного фонду, від нашого мецената Костянтина Олексійовича Єфімінка і від нашого директора фонду Академії пенсіонерів Олени Дмитрівни Ткач. В котрий раз ви нас запрошуєте на свої свята, і ми з радістю приймаємо участь в ваших заходах. І спасибі вам за те, що ви даєте нам можливість бути потрібними. Ми, люди поважного віку, хочемо йти в ногу з нашими дітьми, з нашими внуками. І тим самим віддаляємо нашу старість. Сьогодні із своєю творчістю прийшли до вас учасники з декількох клубів Академії пенсіонерів. Це учасниця із клубу «Криниця життя» і учасники вокальна група із клубу «Гармонія». Так що будемо вам дуже вдячні, якщо ви нас підтримаєте. Відніть очі пуста, зникають мої суми і тривоги, коли твоїм дзвіночком сміх луна.
тобою. А я завжди пишатимусь тобою. Запрошуємо на сцену Ольгу Руденко, клуб Академії пенсіонерів «Криниця життя», яка виконує для вас пісню «Вози кольори». Кольорові, вибачте, «Вози кольорові». Bye.
Дякуємо нашим гостям. Оплесками давайте привітаємо наших гостей. Українська народна пісня «У зеленому саду». Thank you.
Зберігайте і поповнюйте творчу спадщину України.